Без Хатченка з понад півмільйоном доларів в кишенях затримували неподалік шведської столиці. На залізничній станції в місті Упсала чоловік просив у перехожих грошей на квиток додому. Деяким погрожував. Коли правоохоронці затримали жебрака, з його кишень просто посипалися купюри. Вилучену готівку поліцейські рахували цілий день. Тепер намагаються з'ясувати, безхатькові вдалося випросити стільки грошей, чи він дістав їх незаконним шляхом. Поки що прохачу закидають відмивання коштів. Йому загрожує до 2 років в'язниці.